Харкові тихо. Та протягом минулої доби російські окупанти продовжили обстріли населених пунктів Харківщини, розташованих вздовж державного кордону з Російською Федерацією та лінію зіткнення. Зокрема, з мінометів, реактивної та ствольної артилерії ворог обстрілював міста і села Харківського, Чугуївського та Куп'янського районів. Є цієї доби поранені через обстріли, інформують медики. За даними обласного центру екстреної медичної допомоги, в Куп'янському районі з пораненням госпіталізований 42-річний чоловік. Крім того, чоловік 76 років звернувся до медиків з пораненням, отриманим напередодні. Як звітують рятувальники, пожеж, спричинених ворожими обстрілами, цієї доби не зафіксовано, але є, на жаль, пожежа через спрацювання ворожої міни. На міну в полі наїхав трактор. В результаті вибуху постраждав механік, а сам трактор загорівся. На момент прибуття рятувальників площа горіння склала 25 квадратних метрів. Подія трапилась біля села Погонівка. О 7 ранку вогнеборці ліквідували пожежу. Розмінування на Харківщині триває. За добу знешкоджено 412 вибухонебезпечних предметів. Але мінна небезпека все ще висока. Застерігають у штабі оборони та закликають бути обачними. На лінії фронту українські військові тримають позиції та продовжують вести бої з окупантами. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харківський «Известіян». 11 листопада близько 11:30 по вулиці Бучми, Північна Салтівка, під час прогулянки двоє підлітків отримали поранення ніг внаслідок вибуху вибухонебезпечного предмету. За попередніми даними, це спрацював касетний боєприпас. Двоє дітей 12 і 14 років подорвались во дворе собственного дома в Салтовском районе. Судя по всему, это остатки от прилетов предыдущих месяцев, когда российский агрессор нещадно обстреливал Харьков. Дітям зараз оказують необхідну медицинську допомогу. Наразі на місці події працюють експерти, з'ясовують обставини надзвичайної події. Прошу всіх бути особливо акуратними з незвісними предметами во дворах. Кожен з них може оказатися російською міною або взривчаткою. В случае обнаруження незвісних предметів визивайте спасателей. Харків – одне із найбільш постраждалих міст у війні Росії проти України. Кожного дня протягом кількох місяців агресори обстрілювали ракетами мегаполіс, знищуючи житлові будинки, медзаклади, школи та дитсадки. За інформацією Ігоря Терехова, у Харкові зруйновано 4140 об'єктів. Півтисячі багатоповерхових будинків у всіх районах міста не підлягають відновленню. Більше 3100 домівок пошкоджені, 53 лікарні, 109 шкіл, 108 дитсадків – фактично знищені, а 150 тисяч харків'ян позбавили власних домівок. Теперішню ситуацію у місті мер Харкова обговорив із представниками місії ООН, які націлені підтримувати мегаполіс та допомагати всім необхідним. І зараз, каже Ігор Терехов, тактика російських агресорів змінилась. Тепер вони хочуть використовувати погодні умови як свою зброю. Окупанти регулярно завдають ракетних ударів по об'єктам енергетичної інфраструктури. Саме тому першим питанням для муніципалітету є підготовка міста до холодів. Комунальні служби налагоджують всі необхідні комунікації у будинках харків'ян, а муніципалітет створює спеціальні пункти обігріву у школах, метрополітені, зупинках, укриттях та у відповідних наметах. Теплі пункти обладнані генераторами, пічками, їжею та іншими необхідними речами. Формуємо резерв теплого одягу, медикаментів, бо повинні були бути маломальські медикаменти, котрі повинні бути у цих пунктах. Ну і безумовно, працюємо над резервом продуктів харчування, які будуть розміщені там, і наші повара, кухарі будуть готувати гарячі страви. Бо дуже важливо, щоб людина раз на добу мала можливість з'їсти гарячу їжу. Тому ми зараз над цим працюємо, і палатки
які ми будемо розташовувати, і генератори ми закуповуємо, і печки саме виробляємо, і формуємо запас дров. Це дуже важливо зараз. Не менш важливе питання і курсування громадського транспорту, адже частина електротранспорту може залишитись без напруги у разі масштабної атаки з боку РФ. Зараз у нас є чіткий план дій на такі екстремальні ситуації. Так, ми хотіли б, щоб такого не трапилось, але ми повинні бути готовими до всіх випадків. У свою чергу представники ООН запевнили, що зі свого боку робитимуть все можливе для того, щоб забезпечити жителів Харкова необхідними речами для проходження зими. Ми намагалися забезпечити якнайбільшу допомогу для людей, які були переміщені сюди до Харкова, до центрів, де ми їх розміщуємо. Ми намагалися забезпечити їх матеріалами і необхідним для того, щоб вони змогли нормально перезимувати. Я розумію, що ми не перекриємо, звичайно, всю 100% потребу, але я сподіваюся, що ми зможемо закрити досить істотну частину. Ще я теж відвідала кілька таких центрів, і я думаю, що ми можемо надати ще допомогу. Втім, представники місії ООН акцентують увагу і на інших проблемах, які спровокувала російська агресія проти України. Адже зараз у Харкові зруйнована велика кількість шкіл та медичних установ. І це у подальшому може мати серйозні наслідки для дітей та жінок. Як ви знаєте, в ООН є, наприклад, ЮНІСЕФ, яка працює зі школами, та світова програма з охорони здоров'я, яка працює по лікарнях. І вони в контакті з нашим Міністерством охорони здоров'я формують загальний список по Україні щодо руйнувань шкіл та лікарень. І це не тільки важливо з тієї точки зору, що все це потрібно відновити, але ще дуже важливо, що 30% дітей в Україні зараз не мають доступу до освіти. Так, ми розуміємо, що зараз прикладається дуже багато зусиль для того, щоб проводити освітній процес онлайн. Ми надаємо комп'ютери для вчителів та дітей. Через ЮНІСЕФ, наприклад, було передано близько 50 тисяч комп'ютерів, але ми розуміємо, що цього недостатньо. Саме тому, наголошують представники ООН, Всесвітня організація повинна співпрацювати із Україною та, зокрема, Харковом на довготривалій основі. Адже дуже важливо відновити та повернути все те, що було знищено російським агресором, в тому числі і створити належні умови для життя людей. Що ще дуже важливо розуміти по медичним закладам? У нас задокументовано близько 600 зруйнованих лікарень в Україні. Це дуже глобальна проблема, тому що, наприклад, якщо жінка хоче народити дитину, їй виходить ніде народити дитину. Їй потрібно кудись їхати, щоб безпечно народити дитину. І це дуже важливий аспект. Ми формуємо ці списки, формуємо всі ці проблеми та подаємо. Я особисто подавала це на розгляд Ради безпеки ООН в Нью-Йорку. Для того, щоб хоч якось із цієї проблеми боротися. Зрозуміло, що документування всіх цих процесів – це дуже важливо. Але ми повинні бути залучені до цього безпосередньо, щоб допомагати та сприяти вам для того, щоб все це відновити та повернути після війни у майбутньому. І дуже важлива також робота із різними неурядовими організаціями. Не менш важливим питанням для Харкова є і подальший післявоєнний розвиток міста. Адже, каже міський голова Ігор Терехов, навіть у такі складні часи для мегаполісу потрібно думати про його майбутнє. Тому ми, дякуючи вам, плідно працюємо з лордом Фостером по створенню генерального плану розвитку міста. Це не є тільки архітектурна модель міста Харкова майбутнього. Це перш за все є економічна модель. Які підприємства повинні вновь створюватись у місті? Які технології повинні бути в місті? Як повинна розвиватися економічна модель міста? І ми вважаємо, що ми повинні зробити так, щоб місто Харків як можна скоріше відновилося і статус нашого рідного міста був найвищим. У планах відновити не тільки будинки та інфраструктуру, а й створити нові робочі місця для тих харків'ян, які зараз живуть у місті, та для тих, хто хоче повернутися додому.
Саме тому важливо після перемоги України розпочати оперативне відновлення та відбудову мегаполісу. Ігор Терехов наголошує, що саме Харків є першим містом в Україні, яке запропонувало таку стратегію відновлення та вже заручилось підтримкою Європейського інвестиційного банку та Європейського банку реконструкції та розвитку. І це я обсуждав з главою місії ЄІБ в Україні, і ми так визначилися. У подальшому міста, які будуть претендувати на кредитні ресурси зі сторони ЄІБа і БРР, повинні будуть розробляти такий план розвитку міста. Марія Соловйова, Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Харківські Ізвєстя. Цей трамвай, що отримав Харків від Чехії, тепер курсуватиме маршрутом номер 20. І, як зазначає мер Ігор Терехов, наразі така підтримка від партнерів украй важлива. Адже один із найпопулярніших та важливих видів громадського транспорту серед харків'ян – трамваї значною мірою постраждали внаслідок російських обстрілів. 140 трамваев пострадало в той или иной степени, 36 не подлежит вообще восстановлению. У нас есть еще свои трамваи, которые мы тоже реконструируем после тех обстрелов и прилетов, которые были. Есть те, которые уцелели трамваи, поэтому сегодня мы так делали логистику города, чтобы была возможность добраться и в центр, и в другие концы города. Каждую неделю будем выпускать новые трамваи, всего планируем. Планируем порядка 20 трамваев, чтобы было у нас в городе. Это именно из Чехии. А це вже автобуси, які місто також отримало від міжнародних партнерів. Він вміщає до 150 пасажирів. Завдяки цьому, пояснює мер, їх можна запустити на найдовші маршрути у Харкові. Зокрема, цей курсуватиме 263-м, що сполучає Олексіївку та Салтівку. У нас сегодня два таких автобуса, кроме того, еще 7 автобусов 15-метровых, они чуть поменьше, но тем не менее они будут действительно отвечать тем требованиям, которые сегодня есть ко всем транспортным средствам. Мы специально сертифицировали этот автобус, потому что таких автобусов в Украине никогда не было. И сегодня мы получили сертификат, и эти автобусы выходят на маршруты. За словами Ігоря Терехова, міжнародні партнери обіцяють і далі постачати Харкову різні види громадського транспорту. Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олексій Стеренков, Світлана Бреус. Харківські Ізвєстя. У Харкові відновлено рух ще однієї гілки курсування тролейбусів. Мешканці мікрорайону «Горизонт» тепер знову, як і до війни, мають змогу користуватись цим видом міського електротранспорту. Ще на початку свого повномасштабного вторгнення російські окупанти завдали суттєвих руйнувань інфраструктурі індустріального району. Вщент розбитими обстрілами виявились і тролейбусні контактні лінії. Але харківським комунальникам вдалося відремонтувати, а на значних ділянках і повністю замінити обладнання лінії 46-го маршруту. Протяженность маршрута порядка 8 км, и он связывает станцию 12 апреля и поселок Горизонт. На маршрут выйдут 3 единицы подвижного состава с интервалом движения порядка 13-14 минут. До войны при большей пассажиронагрузке, при большем пассажиропотоке на этом маршруте работало 5-6 единиц. На відновлення контактної лінії тролейбусу знадобилось півтори місяці щоденних кропітких робіт, в ході яких було встановлено і замінено опор контактної сіті 11 штук, контактного провода смонтировано 8 кілометрів, 8 тисяч метрів, і троса около 5 кілометрів. Що хотілося сказати, що це не останній наш участок, який ми встановлюємо в цьому році. Наразі маршрут 46-го тролейбусу вже повністю увійшов в експлуатацію. А на підприємстві зазначають, що до нового року відновлять ще декілька ліній курсування міського електротранспорту. Яна Віляєва, Андрій Пакулов, Харківські Ізвєстя.
Понад 500 домоволодінь у Старому Салтові вже мають змогу користуватися електрикою. Днями працівники «Харківобленерго» відновили частину пошкодженого російськими окупантами обладнання. Та ремонти тривають. За словами енергетиків, на місце робіт їм доводиться добиратися на моторному човні, адже міст Старосалтівської дамби частково зруйнований. Поблизу Старого Салтова пошкоджено до 80% електромережі. Розбиті підстанції, опори, роз'єднувачі та ізоляція. Ось що наші електромонтери побачили після того, як українські військові звільнили цю територію. Пошкодження отримали майже всі прольоти повітряних ліній електропередачі. До того ж, залишилося дуже багато мін. Це, звісно, ускладнює роботу та збільшує час, необхідний для відновлення електропостачання жителям селища. Ремонтні бригади працюють тут третій тиждень. На допомогу місцевим фахівцям долучились бригади Мирифянського РЕМ. В Обленерго кажуть, назвати точні терміни повного відновлення електромережі в Старому Салтові важко. Через роботу саперів з розмінування території та великі обсяги пошкоджень. Яна Біляєва, Єгор Мікенін, Харківський «Ізвістія». Повномасштабне вторгнення Росії до України перевернуло все з ніг на голову. Навчитись жити, існувати та функціонувати в новій реальності довелось як людям, так і підприємствам. Від критичних до сфери послуг. Деяким виробництвам довелось згорнути свою роботу через війну. Інші ж у форматі холодного душу вимушено навчилися протистояти викликам часу. Встояли сильні і сміливі. Хоча, кажуть у дирекції з питань маркетингу мережі супермаркетів Харкова, випробування війною в перші місяці були дуже складними. Сложнее всего было с персоналом, потому что очень много людей нашего персонала уехало. У нас просто были такие кадровые ямы, но тем не менее мы благодарны всем тем сотрудникам, которые остались с нами в Харькове и смогли выдержать этот первый удар. Второе, это были, конечно же, перебои с поставщиками, потому что, опять же, многие фирмы закрылись, перестали поставлять, то были разбиты у них склады, либо не работала там бухгалтерия. Еще, ну, в общем, очень было много нюансов, которые мешали работать поставщикам, соответственно, мы не могли вовремя обеспечить. Но, тем не менее, мы находили варианты, лазейки, договоры разные проводили с поставщиками, чтобы мы могли вовремя поставить нужные продукты нашим харківчанам. А далі черговий виклик – відшліфувати алгоритм дій на випадок ситуації, що можуть, як грім серед ясного неба, виникнути в умовах роботи у прифронтовому місті – Харкові, в якому щодня лунають повітряні тривоги та вибухи. Всьому треба було вчитися. В цьому питанні команді допомогли силовики та волонтери. Власне тому зараз кожен співробітник супермаркету вже як молитву знає, як діяти у випадку повітряних тривог та інших надзвичайних ситуацій. Та події осені 22-го додали нового іспиту. Треба було, кажуть фахівці, навчитися працювати в умовах блекауту, коли ворог, обстрілюючи критичну інфраструктуру, залишає Харків без електроенергії, зв'язку, інтернету та води. Поначалу было тяжеловато, потому что у нас не на всех филиалах, а у нас их 14, к сожалению, было, осталось 13. Не на всех филиалах были дизельные генераторы, и нам приходилось чуть ли не перевозить их оперативно с места на место, если вдруг там в одном районе есть электричество, в другом нет, и мы быстро перемещали. Сейчас наш собственник изыскал возможность и закупил дизельные генераторы на все филиалы. То есть мы сейчас во всеоружии готовы встречать любые проблемы с электроэнергией. Да, будут сложности непосредственно с интернетом и с оплатами банковскими картами, потому что это непосредственно привязка к интернету. Но мы также подготовились к этому, и на случай, если вдруг будет длительное отсутствие возможности оплаты банковскими картами, мы выводим дополнительных сотрудников на кассы с наличным расчетом, чтобы максимально быстро обслужить максимально большое количество клиентов. Якраз завдяки вже вивченим урокам, нестандартним та оперативним рішенням для перезапуску роботи кожного із супермаркетів, кажуть представники мережі, потрібно до 15 хвилин. Це для того, щоб перепідключити магазини до генераторів. Більше того, без мережевої електроенергії на альтернативних джерелах енергії супермаркети можуть працювати стільки, скільки це буде необхідно, підкреслили в дирекції мережі.
Тож, незважаючи на потуги ворога, навіть під час блекауту у місті Герої харків'яни зможуть купити їжу та речі першої необхідності. Леся Копельок, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Харківські звісті. Сьогодні ровно год, как харьковчане, вас избрали городским головой. И должны мы сказать, что вы справились, несмотря какое было время, с этой ношей. А мы, находящиеся в этом зале, наблюдающие за вам, помогали в этом. И я думаю, город выстоял, харьковчане живут и надеются на то, что мы восстановим. И агрессия, которая нехорошая напала на наш город, прекратится, и мы победим. Впереди, понятно, что ждет еще очень много вызовов, которые мы пройдем, я уверен, достойно, на самом высшем уровне. Потом будем отстраивать новый этап, новый виток будет развития города Харькова. Вместе победим. Вам всем спасибо.